Мешканці сумської багатоповерхівки скаржаться на запах чадного газу. Хто встановив в підвалі генератор і як вирішують це питання? Смаколики до Дня Святого Миколая зібрали в бібліотеках Сум для військових, що ведуть бої за Бахмут. У Сумах організували курси психологічної підтримки для дітей та їхніх батьків. 16 грудня під час повітряної тривоги та ракетних ударів по території України російські військові накрили вогнем прикордоння Сумщини, били з артилерії та мінометів. Про це повідомляють у Сумській військовій адміністрації. Загалом зафіксували 40 влучань по Білопільській, Миколаївській сільській, Серединобудській, Хотінській громадах. Втрати російських військ станом на 16 грудня. Особовий склад – 97 270 осіб, танки – 2981 одиниць, бойові броньовані машини – 5952 одиниці, 1946 артсистем, 410 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1648 безпілотних літальних апаратів, 264 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 4563 одиниці, спеціальна техніка – 172 одиниці, 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети. Це одна з операційних Сумської лікарні під час ранкової повітряної тривоги. Електрики в місті немає близько 4 годин. Втім, оперувати пацієнтів, говорить лікар Володимир Пономаренко, не припиняють. Наразі у мене зараз проходить четверта операція. Ми працюємо на дві операційні, в тому залі та в цьому залі. Працюємо зараз. Це вже четверта операція. Наскільки це складно так працювати? Повірте, дуже складно. Одним із критично важливих, де також необхідна електрика, є реанімаційне відділення. У нас обов'язково повинні працювати апарати штучного дихання, обов'язково повинні працювати інфузомати, подача кислороду завжди повинна бути. Складно працювати в таких умовах з цим відключенням світла. Ну, ми справляємося, генератори запускаються, вчасно запускаються, тому тримаємося, як можемо, обороняємо наш фронт так, як ми можемо. Всі операції, говорить заступниця директора лікарні, заплановані заздалегідь, тож відкласти їх не можуть. На сьогоднішній день у нас працює три операційних зали. Генератори підключаються автоматично, тому у нас немає затримки в часі. Всі апарати і апаратура, яка необхідна, вся працює. Тому процес іде, але дійсно важко, тому що це певні і фізичне навантаження і на співробітників, і певне і психоемоційне навантаження на лікарів і на медичний персонал. Нині роботу лікарні забезпечує 5 генераторів. На випадок довгострокового відключення електрики, говорить директор лікарні Володимир Поцелуєв, запасли паливо, якого має вистачити на мінімум 10 днів роботи. Воду мають з власної скважини. Окрім цього, енергетики працюють над тим, аби лікарню можна було перевести до першої категорії споживачів як об'єкт критичної інфраструктури. А також придбали за кошти закладу генератор потужністю 180 кВт. Якщо світло виключилось, він включився і повністю забезпечив, тобто нам вистачить цієї енергії, яку він буде генерувати, вистачить повністю на наші корпуси. Також ми зараз ще закінчуємо, вже закупили 38 ще інвекторних кондиціонерів, які також будуть запитані від нього і будуть надавати, там до мінус 25 будуть надавати відповідне тепло в палатах, в реанімації, в операційних залах. Коли ж лунає повітряна тривога, не працює поліклініка закладу. Частина лікарів стаціонару залишаються поряд із своїми пацієнтами. Ми не всіх пацієнтів можемо спустити в підвал, тому щоб не створювалися у нас якісь другі проблеми, ми залишаємося з пацієнтами тут. Вже звикли, все буде добре. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми. Ці люди живуть у сумській багатоповерхівці на вулиці Іллінській, 49. Кажуть, місяць тому почали відчувати запах чадного газу в під'їзді та своїх квартирах. З'явились якісь запахи, такі як газ. Виходячи з того, що в нас дом електрифікований, в нас немає газових плит, то газу в нас не могло бути. Поки
ходили, розбиралися, думали, що це може бути, стало його більше. Згодом з'ясували, що причиною цього може бути генератор, встановлений у підвалі їхнього будинку. Він бензиновий, і куди, щоб ці вихлопи виходили? Ні, вони нічого не вивели, вони просто в підвалі його поставили і все. Тому чим більш стало термін відключення світла, тим більше він працює. Все по шахті ліхта, по пожежній вентиляції, все піднімається, чим вище, тим сильніше. Я ще й на дистанційному навчанні і дуже рідко виходжу на вулицю, воно мені вже це надоїло. Ми живемо аж на 12-му поверсі, і тому, що відчувається це запах, це дійсно, і він дуже впливає на наші організми. Уявляємо, що буде, якщо каналізація цього вихлопна труба нашого будинку буде закрита, і гази будуть скупчуватися саме в будинку або і навіть у шахті ліфта, коли він застряє. Люди ж іноді застряють і дихають цим чадним газом. Один з мешканців будинку показує підвал, в якому знаходиться генератор. Він під замком, туди добратися не можна, хоча це підвал общественний, домовий. А це труба генератора. Її, кажуть мешканці, вивели з підвалу на вулицю за кілька годин до нашої зйомки. Та ситуації з чадним газом у під'їзді це не змінило. Чому встановили генератор у підвалі, люди йдуть питати в працівників відділення банку. За деякий час до нас виходить представниця цього відділення. Скажіть, ми можемо зайти в наш підвал і зараз переглянути, що там знаходиться в нашому підвалі? Звідки йде сморід і що там гудить у нас? Я доступу не можу надати, там стоїть наш генератор і сьогодні нам зробили... Можна я відповім? І сьогодні нам зробили трубу і вона виводить уже на вулицю. Чому саме в підвалі вирішили встановити? Вирішую не я. Я ще раз повторю, нас встановлювала сертифікована організація, яку ми наймали по договору. І вони вам сказали, що можна встановлювати їх в підвалі? Нічого не казали. Зараз я уточню керівництво, яке я маю надавати коментарі. Пізніше Тетяна Косенко нам сказала, що подальші коментарі надаватимуть лише через прес-службу банку. Мешканці ж Сумської багатоповерхівки звернулися із заявою до Держслужби з надзвичайних ситуацій. Там нам пояснили, що в даний час перевірки заборонені. Тож обіцяють провести роз'яснювальну роботу з працівниками відділення банку. А також нагадують. Генератор можна використовувати тільки на відкритому повітрі. Не можна встановлювати його в будівлі, тому що під час роботи він виділяє чадний газ, що може призвести до отруєння, а також летальних випадків. Встановлювати генератор так, щоб відстань до найближчої стіни або ж вікна була не менше 6 метрів. Це важливо, бо під час роботи він сильно нагрівається і предмети поблизу можуть спалахнути. За 5 днів, поки сюжет готували до виходу, ситуація не змінилась. Генератор і нині, за інформацією мешканців будинку, знаходиться у підвалі. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми. Самоколки до Дня Святого Миколая зібрали у бібліотеках Сум для військових, що ведуть бої за Бахмут. Акція тривала місяць. Деякі речі бібліотекарі робили самі, щось допомагали діти, приносили читачі і просто містяни. Світлана Дубовик керує дитячою бібліотекою Сумах. Разом з юними читачами вони робили для бійців окопні свічки. Про специфіку їх виготовлення говорить. Вона горить 3-4 години. Вона не повинна бути ось такою високою. Таку високу банку потрібно обов'язково зрізати. Потрібно правильно розрізати картон. Потрібні оці фітільки, його не він повинен бути не один, хоча б 2-3. Більшість свічок заливається в 2 етапи. Це раз проливається, він просідає трішечки. Це залежить від того, яка якість парафіну буде. Тоді доливається ще. Олена Безверха каже, що зайнялася волонтерством з перших днів війни. Вона з колегами більше спеціалізується на сітках та шкарпетках. Зараз підключили іще психологів, щоб ті телефоном могли зняти у воїнів на передовій нервове напруження. Збирали біла білизна для сіток, які зараз будуть для хлопців на фронті, там, де проходить найзапекліші бої – це Бахмутський напрямок. У мене є знайомі волонтери, це громадська організація «Добро без меж», і Даша Ігнатенка теж, я з нею співпрацюю, це їх називають як підрозділ «Феї». От, і вони там пекуть пиріжки, і ми віддаємо через них, теж передаємо, це ж і шкарпетки плетені, і шили шкарпетки, є жіночка, яка шиє шкарпетки. До бібліотек зносили горіхи, варення, цукерки, фіточаї, мед – усе, що може порадувати солдат в бліндажах.
Це зроблений малюнок теж дітками. Всередині такий карманчик, в якому знаходиться чай і цукор. Організувала акцію Юлія Заговора, директорка міської бібліотечної системи. Була оголошена акція до Дня Святого Миколая на підтримку нашим захисникам збір різноманітних смаколиків, теплого одягу, шкарпетки. Збирали як і бібліотекарі, так і приносили до бібліотек містяни. Також приносили і велику участь брали читачі в цій акції. Зв'язали шкарпетки, як і працівники нашої системи. Вони нас рукодільниці, молодці, в'яжуть швидше швейної машинки в'язальної. Збирали, також дітки малювали малюнки з побажаннями. За словами Юлії Заговори, сьогодні коробки зі смаколиками мають передати військовим, які відвезуть гостинці з Сум до Бахмута. Ігор Стільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, новини з Суми. Курс психологічної підтримки для дорослих та дітей стартував у Сумах у середині грудня. Відвідувати їх можуть батьки з дітьми віком від 6 до 18 років. Це заняття групи від 8 до 12. Ульяна, Уля. Уля українська. Українська. Для цієї групи це другий тренінг. Загалом курс складається з 5 занять. По-перше, мама сказала, а по-друге, дуже цікаво, дуже багато нових друзів, багато спільного. І хочеться далі дружити і знаходити друзів в такий непростий час, коли багато повиїжджали. Ми тут малювали, грали, розмовляли. Ми різні ігри проводимо, якісь розлікательні. Група стала 12 учасників, проводять тренінги сумські психологи. Навчитися розслаблятися, навчитися трошки управляти емоціями, вміти справлятися з злістю, з страхом, з тривогою. І ми це через там різні рухливі ігри, через засоби магарт-терапії, таких різних психологічних вправ будемо проводити. Наразі пройти тренінг виявило бажання майже 80 людей. Їх розподілили на 8 груп – окремо діти та окремо дорослі. Ці тренінги для батьків, вони спрямовані на формування ролі батьківства і на формування ресурсів батьків, бо батькам буде бути досить важко і вони допомагають знайти ресурс і сили. Заняття для дітей та батьків відбуваються паралельно, тобто 80 хвилин юне покоління займається у своїй підгрупі і скільки ж часу дорослі проводять у своїй. Дітки наші зараз вчаться на онлайн і дуже мало спілкуються з однолітками, то це дуже така чудова можливість дитині не навчатися, але багато спілкуватися зі своїми однолітками. Я перший тренінг, коли був перший раз, які тут провели, то багато цікавого для себе взяла, то мені подобається. Я вже використовую це вдома, оскільки дуже цікаві теми, дуже цікаві йдуть. За словами Інни Сагр, розклад занять вони складають з урахуванням побажань слухачів та на трьох різних майданчиках. Ця програма розрахована на 5 місяців, і ми маємо таку бажання, мрію допомогти 1200 сумчанам. Ми створили Google посилання, розповсюдили через соцмережі, і тобто ті, хто хочуть, ті батьки побачили це Google посилання, зайшли на нього, зареєстрували себе, зареєстрували дитину, і тоді в зручний час людина телефонує, і ми домовляємося, наприклад, коли яка група йому підходить. Який час підходить, бо ми працюємо і вранці, і ввечері, і в суботу, і в неділю. Ці курси безоплатні, паралельно триває набір до наступних груп. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми. Понад півсотні безпритульних собак утримує сумчанин Василій Воронін. Для них облаштував будки, закупив їжу. На цьому місці собаки мешкають з квітня. Притулку довелося змінити місце після російських обстрілів Сум.
Частина тварин безпритульних приїхала з вулиці Спартака, де, ви знаєте, були прильоти авіабомб. Частина приїхала тих, які жили, і ними так само опікувались волонтери біля Сіверного промвузла. Жодних благодійних зборів на утримання тварин ніколи не оголошував, говорить Василь. Годують чотирилапих разом із волонтерами за власні гроші. Волонтери молодці, вони готові останні гроші виділити на те, щоб приготувати якусь кашу. Всі собаки, яким надав прихисток Василь, стерилізовані та вакциновані. Деякі живуть у притулку кілька років, інших забирають до себе люди. Про тих, хто залишився, піклуються волонтерки. Два рази на тиждень я тут. Ліна Сумська волонтерить більше 10 років. У прихистку доглядає тварин разом із ще двома жінками. В нас є поділений графік по дня. Приходимо, прибираємо, годуємо. Люди думають, що тут є якась розрахунок, якась оплата. Ні, це тільки на волонтерських засадах, коли є вільний час, коли є відповідальність. Щоб вирішити проблему безпритульних тварин, потрібно перш за все контролювати їхню чисельність, говорить чоловік, а вже після шукати їм власників. Стерилізація, кастрація, реєстрація, ну і податок. Тоді ми доб'ємося тої регуляції чисельності, про яку кажуть усі. Тоді в цьому притулку, я думаю, буде бігати 2-3 тваринки, які з тих чи інших причин мають, як то кажуть, скверний характер, як там у нас Джек, який любить всіх тягати за штани. Притулки, вважає зоозахисник, потрібні лише для тимчасового утримання тварин. Я не бачу по місті жодної реклами заохочувальної, скажімо так, до стерилізації, до кастрації. Бачу виключно рекламу «Візьми з притулку». Ми приходимо знову до притулків, до створення якихось там підприємств незрозумілих, комунальних, які мають там бюджети незрозумілі. І все, що вони роблять, вони мають якийсь притулок. І зранку до вечора кормлять собак. У власному будинку Василь разом із дружиною утримує півтора десятки колишніх безпритульних тварин. Всі чотирилапі також стерилізовані. Стерилізувати собак разом із волонтерами почав 8 років тому, згадує чоловік. Це був такий зоозахисний фронт, скажімо так. Ми щодня десь кудись їхали, десь стерилізували. Це дало ефект виключно завдяки волонтерам, виключно завдяки тим людям, які частину грошей, які заробляють десь на підприємствах, вони готові витратити на дуже добру справу. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми. Враження, що в нас є дуже достойна зміна, що зірочки не скінчаються, і тому у нас є майбутнє. Це Світлана Макаєва, тренерка збірної команди України з індор-хокею. Сьогодні вона спостерігає за матчами індор-хокейного турніру «Сумські бурульки», участь якому беруть юні хокеїсти та хокеїстки. А в минулу суботу у німецькому Гамбурзі збірна України, складена з вихованок Сумської хокейної школи, виграла бронзові медалі чемпіонату Європи. У матчі за бронзу українки перемогли завдяки єдиному голу. Слабких команд не було, тому що ви знаєте, що зазвичай у нас 8 команд, але були дискваліфіковані Білорусі, Росії, не стали піднімати з дивізіону Б нікого, тому всі команди були потужні. Але Світлана Макаєва говорить, гол у бронзовому фіналі українки забили дуже вчасно. За хвилину до кінця цей гол був дуже своєчасний, для того, щоб не було вже болітів, і дуже красивий, до речі. Бронзову медаль чемпіонату Європи з індор-хокею показує гравчиня національної збірної Катерина Касьянова. Говорить, це її друга медаль на євротурнірах. Першою була золота у дивізіоні Б, але ця бронза має значно вищу ціну. Ця медаль, ми не за неї грали, ми грали емоції, емоції наших людей, наших болівальників, батьків, наших захисників. Це не остання медаль і вона не буде бронзою, вона буде золотою. На питання, коли повірила, що буде бронза, говорить, з фінальним свистком. Коли пролунав свисток, і це було зовсім незабутньо. Тоді я вже повірила, що це наше. Далі на збірну України чекають матчі чемпіонату світу. Катерина Касьянова говорить, на ньому хочуть показати, на що здатні українські дівчата. Щоб всі знали, що українські дівчата будуть боротись до кінця.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми.